Стан дітей і дорослих на час виписки задовільний. Вони не потребують цілодобового лікарського нагляду. Але, згідно лабораторних обстежень, продовжують виділяти вірус коронавірус і тому потребують самоізоляції вдома до отримання двох негативних мазків методом ПЛР. Про виписку дорослих і дітей, які залишилися носіями, повідомлена дільнича служба, сімейний лікар, які будуть опікуватися надалі виписаними з інфекційного відділення хворими. Залишається в нас в відділенні троє дітей з ковід-інфекцією віком 3 місяці, 1,4 місяці і 8 років. І двоє дорослих. Стан всіх на сьогоднішній день відносно задовільний.